Шановні любителі рукоділля, вітаю вас! Сьогодні я оброблятиму краї виробу, виконуючи ось таку мережку. У роботі використовую Canva Count 16, нитки DMC Moulinet колір 321 та голка із широким вушком. Ось це моя вишивка. Посилання я залишу в описі. Відступаю від вишитої частини по 4 нитки тканини і висмикую доріжку із 3 ниток у напрямку куточка. Ось таким чином. Висмикнуті нитки протягую на виворітній бік. Далі я складаю висмикнуті нитки і довільно пришиваю допоміжною ниткою. Далі повертаю виріб на лицьовий бік, беру допоміжну нитку в колір тканини, складаю цю нитку навпіл і виконую петельний шов. Одночасно захоплюючи висмикнуті нитки. Бачите? Нитку протягую на виворітній бік. Цю нитку я залишаю. Ось тепер дивіться. Я виконала позначення. Відрізаю зайву тканину. Ось це буде кромка виробу. Бачите? Це лінія згину тканини для підрублення виробу. Ось я згинаю по цій лінії тканину і приметую допоміжною ниткою.
згинаю ріжок виробу по ось цих точках, які мають бути на одній лінії. Це лінія зшивання куточка. Далі я допоміжною ниткою в колір тканини зшиваю куточок, бачите? Ось це мій куточок. Ось дивіться, я згинаю по ось цій лінії тканину і приметую допоміжною ниткою. Зараз я зшиваю залишеною ниткою із виворітнього боку сам куточок.
нитку закріплюю і відрізаю. Далі я виконую підрублення виробу основною робочою ниткою. Розпочинаю ближче до куточка. Бачите, я закріплюю нитку. Так виконую, захоплюючи по 2 нитки тканини, дійшовши до серединки сторони, я захоплюю лише 1 нитку тканини, бачите? Далі продовжую вишивку тією самою робочою ниткою і протягую голку на лицьовий бік. Зверніть увагу місце введення голки. Далі продовжую вишивку із лицьового боку виробу. Я таким чином захоплюю знову ті самі 2 нитки тканини, бачите?
Ось ця серединка сторони виробу, бачите? В мене одна нитка тканини. І знову захоплюю дві нитки тканини, бачите? Ось вона. Завершую. Протягую нитку на виворітній бік. Одразу дивимось на вигляд із вивороту. Закріплюю нитку. Зайву нитку відрізаю. Висмикую допоміжну нитку. Ось дивіться, яка гарна ніжна вишивка. Із акуратним підгинанням країв виробу. Надіюся, це відео додасть вам багато цікавих творчих ідей. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.